Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати ворота гармошка від майстра Віталія, місто Тернопіль. Це вже не перша його робота на моєму каналі. Прошу, звертайтеся. Роботу завжди робить дуже якісно і на дуже високому рівні. Тут використані механізм BFG Uni. Привіт! Для того, щоб засняти це відео, мені і моїм замовникам довелося трошки попрацювати. А вам для того, щоб підтримати мій канал, достатньо задіяти один пальчик. Натисніть, будь ласка, цей лайк і підпишіться на канал. Дуже вам дякую. Дивимось далі. Закривай. Бачите, тут використані важельні мотори. Механізми для складання цих воріт ви можете придбати у мене. В описі під відео буде контакти і перехід на мій сайт. До речі, подивіться, тут дуже цікавий малюнок з ефектом перспективи. Класно виглядає. А наступні ворота – це відкривання назовні, але використання так само BFG Uni. Ви вже знаєте, що в мене є механізми, які спеціально призначені для відкривання назовні, називається BFG Indy. А ось цей приклад з універсальним механізмом, і зверніть увагу, як встановлений телескопічний привід. Ви бачите, одна створка, друга, верніше, на ній є виріз такий спеціальний, куди стає мотор, коли вони повністю відкриваються. Тобто, щоб їх не затисло між створками, він піднятий вверх і вирізана спеціальна така сходинка. Зробив я модель, вже повністю закінчив. Значить, от ці дав розкоси спеціально, щоб не провисало, тому що з двох сторон профліст. Ну, тяжелые ворота, поэтому лучше добавить их. Так, вот тут вот вы поняли, да, вот здесь этот изломчик, вот он. Это для того, чтобы привод спрятался. А вот сверху, вот это будет упор на верхней перемычке. Сюда же можно сигнальную лампу поместить, оно вроде как логично тогда будет, для чего оно тут сделано. Вот, так. Значит, вот мы его открываем. Мотор внутри, это у нас наружная сейчас сторона. Видите, вот, то есть я вот разворачиваю, это внутри. Моторы вот тут вверху. Механизм получается спереди. Но он, если тут еще ставите сверху, будет такой типа навес там у вас нарисованный, его вообще видно не будет. Вот, видите, вот так вот. Так, вот мы его открываем. Помедленнее, сейчас. Ну вот так, да? И тут вот вырезы чуть больше сделаны, потому что когда они открываются, створки, если мы сверху глянем, чтобы не зацепить, видите, оно как раз проходит этот упор, чтобы не цепляло вот таким образом. И вот его крайнее положение закрываем. Видите, моторы как раз становятся вот здесь, в этом окошке вырезанном. Вот монтажная труба 50 на 50. Кстати, ворота тоже 50 на 50 вся труба. Двоечка. Это ваш бетонный столб 20 на 20. А вот здесь, вот видите, надо будет крепление к мотору. Его вот вынести вот на таком расстоянии от столба. Здесь надо будет сделать, разварить. Ну, такое крепление, короче, площадку, куда можно будет поставить этот мотор. Ну, чтобы он толкал створку вперед, он должен быть под небольшим, вот тут 2 градуса угол сохраняется. То есть в таком случае, вот, оно все будет работать корректно. Там должны быть обеспечены вот эти углы. То есть если мы его начинаем открывать, видите, и мотор его тянет на себя, и воротина складывается. Вот так. И вот оно раз и прилегает к упорчику. И вот так открывается. Открывается. Вот таким чином це працює. Дуже, дуже якісна робота і знову використана лазерна висічка. Ще раз нагадую, майстер Віталій, місто Тернопіль, прошу, звертайтеся. Оскільки це відео виявилось присвяченим
відкриванню назовні за допомогою механізму BFG-Uni нагадує попередню мою роботу, коли також було відкривання назовні, але за допомогою важельних моторів. Дивіться далі. Дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі і замовляти механізми. Всім дуже дякую. Пока. Ага. Так, такі масивні вони вийшли. А ну тепер закриваю. Тик. Отлично. Вот такие ворота. Вверху механизм, как видите.